Пройшло 3,5 роки. 1 квітня 2015 року ми відкрили перший безоплатний центр правової допомоги. За 3,5 роки їх вже 550 в Україні. Справедливість – це те, чого вимагає український народ. І Міністерство юстиції залишилось в назві Міністерством юстиції, але по суті стало Міністерством справедливості. І те, що зроблено Міністерством, як по відкриттю разом з урядом Сполучених Штатів Америки і урядом Канади, безоплатних центрів правової допомоги, це є серйозний крок до того, щоб Україна не просто називалась державою, де панує верховенство права, а щоб громадяни країни знали, як це право їх захищає. Завдяки центрам безоплатної правової допомоги 500 людей отримали виправдальні вироки. Це ті люди, які не могли найняти адвокатів, і це ті люди, по відношенню до яких були сфальшовані справи. Якщо би не було центрів безоплатної правової допомоги і не було адвоката, який наданий цим центром, ці люди незаконно були б ув'язнені. І це не цифри. Це доля кожної окремо взятої людини. І те, що ці центри, вони не тільки носять юридичну складову. Юридична робота в безоплатних центрах правової допомоги – це не прочитати норму закону і не проінтерпретувати її. А це відчути людську долю, допомогти цій людині. Це ще і робота не тільки юриста, а це ще і складна психологічна робота, тому що люди знаходяться в дуже скрутному становищі. І людина приходить до юриста чи до адвоката як до останньої інстанції. Те, що ми започаткували цей проєкт, ви розумієте, це ще й виконання соціальної функції держави. Під отримання безоплатної правової допомоги і надання цих консультацій підпадає близько 8 мільйонів громадян. Це малозабезпечені, інваліди, пенсіонери, воїни. І коли держава каже про соціальне забезпечення, в тому числі і відповідальність держави забезпечити безоплатну допомогу для тих, хто на неї не має коштів. Так само, як, наприклад, держава забезпечує субсидіями тих, у кого не вистачає доходу для покриття житлово-комунальних послуг. Тобто це ще одна соціальна функція держави, і я вітаю і міністра юстиції, і пані посол, і посольство Канади з правильною інвестицією в людський капітал України. Ми вам за це дякуємо, ми з вами це розпочинали у 2015 році. Це один з ключових елементів, але далеко все не завершено. Судова реформа не завершена. А це ключовий елемент формування системи верховенства права в країні. Створення антикорупційного суду в країні не завершено. А це ще один елемент антикорупційної інфраструктури в країні. Ці майданчики стали центрами загудження інноваційних рішень, які приведуть до самого основного, до поновлення справедливості в нашій країні. Наше завдання, щоб в нашій країні закон і справедливість були однаковими для кожного, незалежно від його соціального статусу, майнового статусу чи його можливості. І саме до цього ми рухаємося через розбудову системи безоплатної правової допомоги, яка без перебільшення є одною з найкращих на теренах Європи.